Що таке українська мрія? У нас є відповідь. Ми, українці, вільні люди. І ми самі відповідальні за свою мрію і її реалізацію. Наша українська мрія – це наша дорога до щастя. Концепція 25 сходинок до суспільного щастя і є українська мрія. Мрія, яку ми вже реалізовуємо. 25 кроків, які допомагають зробити кожного українця і кожну українку щасливим. 25 сходинок до суспільного щастя – це настанови для самих себе. Це покрокова робота над покращенням себе в першу чергу. Це не лише відповідь, яку Україну ми побудуємо після перемоги. Це відповідь, яку Україну ми творимо вже на власному прикладі. Ми творимо світоглядну реформацію. В цій книжці об'єдналося 30 українських авторів. Кращі з кращих в усіх сферах. Кожного з них я попросив обґрунтувати по одній зі сходинок концепції 25 сходинок до суспільного щастя. Ми – члени одного суспільства. Ми – громадяни однієї країни. Ми працюємо на загальне благо. Подорожую Україною. Я подорожую багато Україною. Я відчуваю можливість, як сказати, з точки зору досвідченішого громадянина, простягнути руку допомоги менш досвідченому громадянину, щоб ми разом подорожували Україною. Будь щасливим. І разом ми творимо українську мрію. І тепер вже не лише для себе, а й для вас. Ми ділимося своїм шляхом до щастя. Долучайтеся. Будьмо щасливими, пані і панове. Будьмо щасливими. 25 сходинок до суспільного щастя.